Наталя Коскова підчепила кліща під час прогулянки у парку. Ну, саме на цьому місці, коли я зняла сорочку, я побачила, що в мене є гості, і він саме тут присмоктався. Наталя говорить, коли побачила на собі кліща, запанікувала. Згодом заспокоїлась і почала самостійно діставати. На щастя, це була ліва рука, і правою рукою було досить таки зручно його діставати, і я впоралась дуже швидко. У кожного з нас є вдома гумові рукавички, тому я швиденько знайшла рукавички, знайшла спирт, обробила цю ділянку, знайшла пінцет, і тому в мене там було декілька хвилин на це, щоб врятувати саму себе. На горі торчало його тільце, і було видно, що він ще не зовсім впився у шкіру. Тому дістати його вдалося досить таки легко. Випила антигістамінні таблетки і почала спостерігати. За декілька годин нічого не відбулося, ніяких змін у моєму відчутті я не відчула, тому до лікаря ми не зверталися. Кліщі найактивніші у травні-червні, а також у серпні-вересні. Комахи переносять інфекції, говорить лікарка-інфекціоністка Світлана Федорова. Іншими словами, були хвороба Лайма. Це менінгенцефаліти різноманітні. Тому і навіть прості ранки, якщо дитина її розчухує чи дорослий потрапляє бруд туди, може запалюватися. Розпочинати профілактику треба в першу добу до 72 годин. Якщо часу минуло більше, профілактика неефективна, говорить лікарка. Його потрібно дуже обережно, дуже акуратно, такими підштовхуючи, коливаючими рухами спробувати дістати. І не боятися, якщо навіть ви щось повредили, відірвали, брюшко, голову, лапку, ой, там щось залишилось, нічого страшного. Якщо ви вже повредили цю комаху, щось відірвали, а кусочок голови внутрішнього осталось, то тоді наш організм, регенеруючи 4-5 максимум діб, і він виштовхне оці шматочки. Кліщі роздільностатеві. Самка небезпечніша, ніж самець. Такий самець, він як істинний мужик, як я кажу, він вкусив вас, трішечки наковтався і побіг по своїх справах. Але жінка є жінка. Самка кліща, вона коли смоктується, вона дуже довго, вона насичується надовго, вона збільшується у своїх розмірах 10, 20, 30 і більше разів, коли ми вже починаємо помічати цього великого кліща. І, до речі, вона може відкладати яйця під шкіру, от саме в ту ранку. Вона, чому нам так важко діставати кліща, особливо самочки, вони вприскують і анестетик, і таку кліковину, яка зачіплює, її дуже важко як клей відірвати. Улюблені місця кліщів – пахові западини, пахова область, шия, шкіра за вухами, ноги, говорить лікарка Світлана Федорова. До речі, є таке повір'я, начебто на світлу одежу вони більш чіпляються. Ні, такої закономірності немає. Якщо ви йдете гуляти прогулянка парком або лісом, тим більше, або лісосмугою, то краще наносити репеленти. Вони дійсно працюють. На репелентах багатьох пишуть кліщі, комахи, або не лише комарі. От вибирайте той репелент, де стоїть надпис і кліщі, і інші такі комашки. Влітку в спекотні дні кліщі знижують свою активність. Восени може бути друга така хвиля. При самостійному видаленні кліща слід звернутися до сімейного лікаря або лікаря-інфекціоніста, який призначить профілактичне лікування, говорить Світлана Федорова. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.